Гарно, красиво, все. Дарма, що довго строїш, ну, зробили. Капітально. Красивий мост. Це для села гордість? Так, да, гордість. А то були об'їзди, туди ходили люди. Кругом, скрізь. Ці об'їзди були, на Знам'янку їздили, все. Дуже хорошо. 9 років практично цей міст був закритий. І наше село було поділено на дві частини, тому що одна частина залишалася за мостом, це вулиця Заводська. Ділилися район на дві частини. Один був з однієї сторони, з правого берега річки, а другий з лівого берега річки. І от сьогодні зусиллями багатьох людей, двох будівельних загонів, да, загонів організацій. У нас сьогодні міст відкрито. Ми ремонтуємо об'єкти, які не те, що там декілька років не ремонтувалися, не ремонтувалися десятиріччя. З наступного року вступає в дію дорожній фонд, і ми будемо нарешті мати чіткий бюджет на весь поточний рік і розуміння, які кошти будуть надходити на ремонт будівництво нових автошляхів на подальші роки. Це величезний крок вперед, це абсолютно інший механізм, який повинен використовуватися на благо платників податків, на благо бізнесу українських громадян.